Документи про встановлення та визнання України як незалежної держави, дипломатичні документи та паспорти столітньої давності. На честь святкування сторіччя дипломатії унікальну виставку привезли до Ужгорода. Вони у першу чергу показують культурні зв'язки України з іншими країнами. Та зрештою показують, що у той час дипломатія нашої держави як така існувала. Саме 1917 року було опрацьовано і розроблено церемоніал прийняття делегацій, відкривали консульства, представництва як в Україні, так і за кордоном. Власне, це той час, коли Україна заявила про себе як про державу. Для представлення виставки організатори акумулювали районні, центральні, державні та закордонні архіви, колекції. Експозиція містить і маловідомі факти з історії. До прикладу, за що був звільнений міністр закордонних справ Корнійчук. Є тут і про те, як тодішня радянська влада всіляко намагалася зіпсувати та попередити відносини УНР з Європою та США. А звільнили його тому, що він всерйоз сприйняв те, що пропонувалося. Він хотів утворити відповідні територіальні відділи, відносини з Сполученими Штатами, з Великою Британією, з сусідніми країнами. Але все це не сприймалося безсумнівно радянською владою. Але коли його звільнили з формулюванням за незнання зв'язку з незнанням іноземних мов. Зі слів Ірини Матяш, час становлення української дипломатії відбулося в один з найскладніших періодів 1917-1924 роки. Продовжує, тодішні дипломати проводили зустрічі і робили все, щоб зарекомендувати Україну як суверенну державу, яка безумовно потребує підтримки та допомоги у боротьбі проти більшовиків. Власне, у сьогоднішніх умовах їхня місія така ж. Період Української революції і сучасний період, він надзвичайно викликає багато паралелей у усвідомленні того, що є Україна. Україна є незалежною державою з гордими, розумними людьми, з прекрасною землею. Ми претендуємо на залежність. Ми не можемо бути якоюсь розмінною монетою у іграх наших сусідів. Україна є, вона існує і вона має право на повагу усього світу. На виставці представлені 17 стендів, які напередодні вже побачив Київ. В Ужгороді вона всього один день. І вже найближчим часом поїде до Львова. Варто додати, що відзначення сторіччя української дипломатії підтримали в Австрії, Словаччині та Угорщині.